Нові подробиці загибелі 7-річного хлопця на водомі поблизу села Вишневого, що в Софіївському районі Дніпропетровської області. Нагадаємо, нещасний випадок стався 4 серпня в дитячому таборі, організатором якого є Міжнародний фонд «Максимум». Мати хлопця Людмила Філіпських розповідає, вона попередила керівництво, що Сашко не вміє плавати. Проте в перший же день увечері її сина знайшли під водою мертвим у кількох метрах від берега. На питання матері, як це сталося, точної відповіді ніхто не дає і досі, лише суперечливі версії. Однак пані Людмила вважає, що її дитину могли втопити і прагне дізнатися правду. Слідувачі вони сказали, що дитину дивилася 10-літня дівчинка. Він нам каже, що піонервожата. Привезли мені дитину в гробіку. Нам сказали, до утра його, поки не почнемо прощатися, не відкривати. Ми його як відкрили, в його сротика кров текла, в його тут все в крові було. Я дивлюся у дитини отут, а отакі щосана шкура. От розумієте, таке як об штукатурку щосана шкура. От аж прям такі свіжі рани. Отут у його, возлі глазика, було щосано, щочка синя і шия синя. Тим часом поліція вже розпочала досудове розслідування. Поки що відкрите кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство» з додатковою позначкою «Нещасний випадок». Проте зараз правоохоронці проводять додаткові слідчі дії, після яких цей випадок отримає перекваліфікацію на статтю 137 «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей», якщо встановлять усі обставини по вказаному факту. Також поліцейські підтвердили, що хлопчик дійсно перебував у тому та таборі під опікою вожатих, а у водомі одночасно були одразу кілька дітей. Хто саме повинен був відповідати за безпеку дітей, нам треба провести відповідні слідчі дії, а саме вивчити деякі документи в рамках обшуків, які ми вже провели. Ці документи нами вилучені і найближчим часом буде дана правова кваліфікація по цьому інциденту.